ось такий забор, будівля стоїть висока, що мене здивувало. Терен. Короче. Парковка. Мене здивувала оця зірка. Що вона тут робить? А зверху крест стоїть. Така будівля. Хто захоче, робіть собі. Ага. Ласкаво просимо нашої Римо-католицької церкви Святого Франциска в Ассині. О! Это церковь Святого Франциска. Тоже вот зірка. Зірка тут. Це недавнє. Зірки раніше тут не було. Вже добре. Ну, така будівля з парковками. Це церква римсько-католицька. Буде, зараз зайду. На порті церкви стоїть такий, хоч і дерев'яний, але щось наподобі креста. Ось що тут написано за нього. Хочете, переводьте.